Купи на кочі, де ми ще нічого йшли. Вітай, Юча. Як ти спіш? Запрошений до знайомих на кишка. Вчений ти розповіш. Стайно ще зараз партій популярна. Ні довголюче, питав на кочку не папича. Чиж бим зачала виділяти дуже ефермону? На кочі? Зачалося від єдного здінча в інтернеті. А він збіє рекорди популярності. Автографи, фоси фан-клуби. Всі себе до мені вірвіть. А, то мій хлопець запрошує до знайомих. Пусть, що це на майтичок. На кочі, не відділа, що того шукаєш. Чижби пришить чек на твій перший раз? Єсі є купє, стане ще популярна. Буде мала так вілу вірбітєлі, що не можна буде їх ото мені обтягнути. Ютчан, а яке ти майтички носиш? Ох, ну вєш, моєму хлопакові подобаю ще тільки такі. Не вставала собі справи, що звикрісні та ніц могу мати такий куст. Чи щось мені умкнуло, чи попробуємо бун? Быть може, люксусові майтки не вистачуть до популярності. Єча, то я повинна купити, ктори надаюся найліпі для коронти і таїстки. Розумні чи на кочі. Я теж мав такі дилема перед своїм першим разом. Do you have an undershirt? No, I don't have an undershirt. Yes.